свято у музичний зал. Якщо свято у нас борщу, треба нам його приготувати. Та продуктів на цю страву треба нам зібрати. Ви готові? Так. Щоб борщик приготувати, які овочі потрібні? Картопля і буряк. От зараз ми з вами пограємо у гру «Варим борщик». Підійшли, будь ласка, до Лілі, взялися всі за ручки. Підходьте, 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 взялися за ручки. Міцно, міцно, Даня. Даня. Так, Золотоля, опустили ручки. Кастрюлю беремо, водиці налємо, варим борщ, червоний, смачний. Варим борщ, червоний, смачний. Дітки, а що буде в борщ кидати? Це картоплю. І картоплю, і бурячок, і капусту, і морку, і цибулю, кріп, петрушку, і часник, чик-чик, посолили. Посолили, ох і втомились, ось і борщик ми зварили. Варим борщ, червоний, смачний. Варим борщ, червоний, смачний. Що буде борщ кидати? І картоплю, і бурячок, і капусту, і часничок. Борщик – улюблена страва всіх діток і їхніх батьків. Що він кавкав? А після того кавкав. Що він має магічні властивості, може викликати… Нормально? Дітки, борщик у народі кажуть, має магічні властивості. Він не хоче допомогти. Викликати дощик у засіку. Починаємо. Так, і кошечок все складаємо.
на доріжках. Каштанчики, листя, жолуді. Wiggle your ears together.
До нових зустрічей!